Спецпідрозділ СБУ «Альфа» разом з колегами нацгвардійцями, поліцією та ДСНС вчилися відбивати атаку диверсантів на об'єкти критичної інфраструктури. Цього разу своєрідними тренажерами у повному масштабі стали Одеський припортовий завод та Южненський порт. Спільні підрозділи силовиків відпрацьовували виявлення, локалізацію зловмисників, звільнення заручників і ліквідацію потенційних наслідків надзвичайних ситуацій. Навчання не припинялись у нічний час та за складних погодних умов. Відзначу, що активізація навчання силових відомств почалася із загострення ситуації на українсько-російському кордоні. Такі маневри вже стали нормою для прикордонних областей нашої держави.